Погода восени. Сьогодні ми говоритимемо про чарівну пору року, а про яку саме дізнаємося, коли відгадаємо загадку. Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця. Осінь. Молодці! Знайдіть зображення осені з-поміж інших пір року. Після якої пори року настає осінь? Як ви дізналися, що це саме вона? Виконаємо дидактичну вправу «Осінь яка?». Скажіть, будь ласка, якими словами люди називають осінь? Різнокольорова, щедра осінь, гарна, красива осінь, золота. Подивіться у віконечко, яке з цих слів, що ми сказали про осінь, підходить до такого стану погоди, як зараз. Як ви гадаєте, чому люди вживають саме слово «золота»? Правильно, жовті листочки на сонечку ніби виблискують золотом. Подивіться на велике коло. Це коло осінніх явищ. Звісно, погода восени відрізняється від погоди в інші пори року. Чому відбуваються зміни в природі восени? Зараз ми це дізнаємося. Що зображено в колі? Так, це сонце. Всі зміни в природі відбуваються залежно від положення сонця на небі. Улітку сонце піднімається високо на небі, а восени знаходиться нижче, тому менше дає світла і тепла. Погляньте, а що це в колі осінніх явищ? Так, це хмаринка. Що восени приносять хмари? Так, дощі. Дощі восени бувають різні. Спочатку дрібні і навіть сліпі. Грибні називають сонцем. А всередині осені вони нас уже не радують, бо перетворюються у мрячні, сильні, навіть у дощі зі зливами. На якому малюнку зображена сонячна погода, а на якому похмура? А скажіть, будь ласка, що нам допомагає сховатися від дощу? Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це? Так, це парасолька. На землі після дощу утворюються калюжі. Ще до осінніх явищ можна додати також калюжі. Також восени часто буває вітряна погода. Вітер на початку осені найчастіше приємний, слабкий та теплий. Але потім, ближче до зими, він стає дедалі пронизливішим та холоднішим. Осінь – чудова пора року. Ну ж бо ласкаво назвемо слова, які стосуються осені. Я говорю, а ви за мною повторюйте. Лист – листочок. Калюжа – калюшка. Дощ – дощик. Хмара – хмаринка. Що нового ви сьогодні дізнались, малята? Що сподобалося найбільше? Чи хотіли б ще дізнатися секрети інших пір року? До зустрічі, малята! До побачення!